Мандрівна фотовиставка, яку відкрили в обласній науковій бібліотеці, розповідає про життя кримських татар після анексії півострова. На світлинах – сім'ї, які переїхали до Західної України. Роботи привертають увагу своєю актуальністю, вважає переселенка з Донбасу Анастасія Чаглакова. За эти 4 года я сама, как переселенец, общалась со многими людьми, в том числе и с крымчанами. И они говорят в один голос о том, что те события, которые случились, заставили их задуматься о своей национальной идентичности. То есть все люди приходят к этому по-разному, и это очень такие живые, трепетные моменты для каждого. И эта выставка – это одна из тех капель, которые вот рождают вот эту вот реку своей національної свідомості. Авторка експозиції – фотограф-документаліст Анастасія Власова. У своєму відеопосланні до відвідувачів каже, над проєктом розпочала працювати у 2015 році. Загальна ідея була в тому, щоб показати людям, що можна не лише шукати перепони один між одним, якісь відмінності, які нас розрізняють, а можна будувати мости між різними громадами, і тим самим можна одну культуру збагачувати іншою, і знаходити нових друзів, знаходити нових цікавих людей, особистостей. Один із відвідувачів виставки, хмельницький фотограф Анатолій Іванов, каже, його світлини вразили емоційністю. Злободнена тема, особливо для мене, як я із Криму сам теж. Анастасія Власова, от вона там вже має кілька наград міжнародних. І мені просто як фотографу цікаво, ну, який рівень роботи, відповідно, як виглядять її произведення. Щоб отримати якісь емоції, є два пути – це чувства і разом. Тут більше вони йдуть через разом все-таки. Виставка «Батьківщина у вигнанні» діятиме в обласній науковій бібліотеці до 28 березня. Тетяна Ворожцова, Володимир Паламар, новини Поділля, Центр.